вам, що це тільки наші хлопці можуть доглядати пропалувати рози на своїх позиціях. Насадили розсади помідор, подивіться, зелені, роблять салати. І посадили картоплю. Уявіть, дивіться, що. Це наші хлопці ЗСУ. Це... Що таке справжні? Справжні чоловіки. Як кожен хазяїн. Зняла, буду показувати, хлопці. Бачите, вже повний центр адопції людей. Вот этого нету на левом берегу. Люди спасают животных, но их потом некуда помещать. И они scattered all over the field. То есть они разбегаются, кто куда попал, и непонятно опять, кто где. То же самое про людей. Как-то куда-то скидывают людей и не могут найти. И никто не следит, где эти люди. И фамилии, имена. Родственники дали координаты, где они были, потом их вывезли. И дальше все, что с ним происходит, никто не знает. Волонтеры эти нам помогают. Вот, пожалуйста, видите. И тварины... які зараз мокнуть, але не втрачають надії знайти свою домівку. Тому, будь ласка, якщо у вас є бажання завести собі пухнастика, приходьте до нас, у наші всі товариші бігають під дощем, одесити продовжують нести нам допомогу у вигляді кормів. Волонтери носяться в своїх справах, а ми чекаємо, от навіть хтось вже їде додому, ми чекаємо вас, вони чекають вас, в першу чергу вони чекають вас, щоб ви прийшли і забрали їх додому. Ви старайтеся, скільки животних можна усиновляти, Я до последнего не верил, что картопы такие ебанутые, блядь. Ну а по новостям пройдет. ВКС России расходит. Леопард 2 опять.